Так, живим коридором на колінах конотопчани зустріли своїх полеглих захисників напередодні. У вівторок попрощатися з 6 воїнами зібралися біля церкви Різдва Пресвятої Богородиці. Вічна пам'ять нашим героям, вічна слава. І поки ми будемо пам'ятати їх, друзі, доти вони будуть з нами у земному житті. Усі 6 воїнів – бійці 117-ї бригади територіальної оборони. 34-річний Євген Стешенко став на захист держави у 2015 році, згадує його сестра Валерія. Через 5 років служби приєднався до територіальної оборони. Він казав одне, що коли почалась тоді війна в 2014 році, то це не зрівнити те, що зараз там відбувається. Він дуже хотів з дружиною та дітьми поїхати до моря, як повернеться. Ми його пам'ятаємо як чуйного, доброго нашого братика. 55-річний Валерій Качан до виходу на пенсію працював фельдшером швидкої допомоги, розповідає його сусідка Тетяна. У війську служив бойовим медиком. Він був добряк. Він завжди приходив усім на допомогу. У кого траплялась якась біда, комусь треба було надати допомогу. Він завжди біг і завжди допомагав. Він нашу родину не один раз лікував, допомагав своєю медичною працею. Нікому ніколи нічого не відмовив. Коли почалася ця страшна війна, він виконав свій обов'язок і пішов її захищати. 31-річний Дмитро Третьяков був творчою особистістю, розповідає його дядько Дмитро. До повномасштабної війни працював у депо. На службі Олег був офіцером групи розвідки. І стихи писав, і кліпи знімав, і пісні співав. По роботі я його знав, хлопець був виключительний. За інформацією начальника прес-служби Сумського обласного терцентру комплектування Олександра Бондаренка, усі бійці загинули 15 березня під час обладнання опорних пунктів між селом Іванівське та містом Часів-Яр. 52-річний Олександр Скиба був командиром відділення стрілецької роти, 43-річний Артем Михайленко – кулеметником стрілецької роти, 35-річний Микола Колотов – стрільцем стрілецької роти. У день загибелі разом з бійцями був їх командир. Я там разом був з ними. На тому місці. Я бачив і чув, як це все відбувалося. Це справжні герої. І тоді, як вони повели себе як справжні герої. Всі хороші хлопці. З усіма з першого дня. Хороші люди були, щоб нам балакати. Якби не вони, нам нема слова, не можуть балакати. Ну, не знаю, як можна без їхніх прикольчиків. Ну, не герої. Ті герої, ну, вони не вмирають. Після панахиди конотопчани провели воїнів на кладовище живим коридором із прапорами на колінах. Все, що в нашому возрасті можна сказати. Все, що можна зробити, не тільки прийти, а дати шанс. Не знали хлопців, я лично не знав, але вшанувати маю. Ну, має кожен. Звичайно, що вдячність. Люди за нас в життя віддають. Поховали воїнів на кладовищах Конотопа, селах Привокзальне та Козацьке. Катерина Гладенко, Віктор Лапченко. Суспільне новини Сумщина.